На 30% цього року підвищився у серпні попит на житло в Ужгороді, констатують ріелтори. Проте це трохи нижче, ніж минулого року. Новий район орендую вже років 6. Квартира, умови такі собі, скажімо так, досить дешево. Дешевше, ніж у Львові, я сам зі Львова. Трьохкомната квартира 4,5. Умови такі, не шикарні, старі меблі, старий ремонт, але досить немає. В Минаї за 4,5, то дуже дорого. І то трьошка, і то нереальна ціна за ту квартиру. Дешевше немає, тут від 5, а то коли такий бум, як ви кажете, то і 6, 8, 4,5 навіть не знайдеш. Тут дуже дорого, а тепер що для студентів. А для сім'ї також накладно. Займаються лише ріелтори, а самому не можна, бо вони, якщо якась з'являється об'ява, вони одразу все забирають до себе і приходиться платити вдвічі дорожче. Серпневий орендний бум – результат вступної кампанії навчальних закладів Ужгорода, адже абітурієнти вже визначилися із місцем навчання і шукають собі житло. Шукали, нема варіанта, везде, подзвонити, спитають, що де як ви студенти, потім договорюються за зустрічі, там кажуть, я був, я не приїхав, я то, все, закиньте предоплату за бензин і так далі. Або є варіанти житло, казали, студентів не хочуть, хочуть сімейну пару, а так ще треба буде шукати. А тепер просто розгар, все розбирають, треба заселятися на отопітельний сезон, тоді ціна буде дешевше. Де тут в гуртожитку живу? Просто в гуртожитку з вами ще живуть четверо людей, допустимо, і просто не є якобо хтось хоче спати, хтось хоче їсти, хтось ще щось хоче робити, а не все совпадує з тим, що хочете ви. Кімнат у гуртожитках на всіх охочих не вистачає, а деяких просто не влаштовують такі умови проживання. Тому студенти і шукають собі варіанти найму житла, рідше купівлі квартир. 520 гривень – це коштує людини за проживання, за місяць проживання. 500 студентів подало заявку на поселення. В першу чергу поселяється це пільгові категорії студентів. Пільги, які визначені законом України. Значить, поселяються студенти, які з інших регіонів України, і третій – це віддалені райони Закарпатської області. Кімната з хазяйкою, кімната у квартирі чи навіть зі співмешканцем. Окрема оренда житла або ж купівля помешкання залежить від вмісту гаманця та бюджету родини студента. Все залежно від району. Як завжди, центр міста він є дорожчим. БАМ, якщо діти навчаються на БАМі, то ціни трошки дешевші. Якщо, наприклад, проспект, райони автовокзалу, там, в принципі, фіксована ціна на протязі року. Побільшеним попитом почали користуватися бюджетне житло, яке знаходиться на вулиці Заньковецькій. Там є невеличкі, негабаритні однокімнатні квартири. Зазвичай вибираю, що вона проживає сама за помірну плату і за невеликі комунальні послуги. Оренда негабаритного житла у середньому обійдеться у 3-3,5 тисячі гривень у місяць. Із кращими умовами – 5-6 тисяч гривень. Ріелтори прогнозують зменшення попиту на оренду квартир вже в кінці вересня.